Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Альбіна Гриненко. І сьогодні поговоримо про підготовку та роботу ДТЕК Дніпровській електромережі в осінньо-зимовий період. Нагадую, наш ефір можна дивитися у Фейсбуці наживо opentv.media/відкритий. У гостях нашої студії сьогодні генеральний директор ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, зараз чи не кожен українець ставить запитання, яка ситуація з енергосистемою в осінньо-зимовий період і чи готові енергетики до можливих блекаутів і як будуть працювати можливі графіки відключень? Знаю, що про це і не тільки ви підготували презентацію, тож даю вам слово. Дякую. Буду на екрані? Так. Угу. Почнемо спочатку, да, ще раз. Мене звати Андрій Терещук, я генеральний директор ДТЕК Дніпровської електромережі. Хотів поговорити з вами про декілька слів про нашу компанію. На наступних слайдах буде трошки більше інформації. Якщо ми перейдемо далі, нагадаю всім нам, що з 2019 року ринок розділився, і ми як компанія відповідаємо за передачу або розподіл, да, за доставку електроенергії до там, помешкання, до будинків, до компаній, юридичних осіб і так далі. Ми не передаємо її, ми не генеруємо її, а тільки доставляємо до кінечної оселі. Якщо казати про деякі цифри, то ми маємо на сьогодні в рамках області, в рамках Дніпропетровської області діє три оператори системи розподілу. Ми найбільший. В нас на обслуговуванні 1 400 000 побутових клієнтів, 37 тисяч бізнес-клієнтів, компанії працює 4800 працівників, і ми відповідаємо за розвиток мережі по області, за розбудову мережі, за ремонти, за якість електроенергії і за наявність електроенергії, да, там, в кожному будинку. Тому коли стаються якісь аварії, це до нас, а коли питання, скільки коштує кіловат, то це скоріше не про нас. Ну, так, щоб ми там розуміли. Далі, також, да, ми відповідаємо як компанія перед постачальниками і за облік, да, ми обліковуємо всі спожиті кіловати, тому і лічильники, і історія з обліком, це також наша історія. Йдемо далі. Тепер про підготовку, да, до інфраструктури, до осінньо-зимового періоду 24-25. Якщо подивитися на слайд, то видно про інвестиції, да, про об'єми. Ми проаналізували, кожен рік ми аналізуємо, у нас є окремі бригади, які проводять огляд, які проводять дефекти, оглядають і виявляють дефекти по мережам. Ми проаналізували ситуацію за, ну, там, останні роки ми це робимо, і проаналізували, куди найефективніше інвестувати кошти. Тому ми знаємо, що близько 40% аварій проходить від застарілих мереж, тому ми оновлюємо, кожен рік ми оновлюємо по інвестиційній програмі наші мережі. І якщо подивитися, то друге місце – це в нас погодні умови, да, це вітер. Вітер, він і сам по собі, і за рахунок дерев, за рахунок лісонасаджень, тому дуже великий об'єм, майже 3 тисячі кілометрів кожен рік ми обрізаємо. На сьогодні розчистили 2252 кілометри, якщо побачите. Да, також майже 1000 кілометрів ліній ми відремонтували, 884. Це капітальні ремонти, це за зміною кабеля або там провода, опор і так далі. На 7 підстанціях ми змінили ряд обладнання, там замінили застарілі, які виходять з ладу, вимикачі на нові, і майже там
трошки більше тисячі об'єктів, зробили технічне оновлення. Це там десь на невеликих об'єктах і трансформатори, і обладнання там контролю, обладнання, яке дає можливість надійно працювати цьому обладнанню, в тому числі в осінньо-зимовий період. Також не можу не сказати, що ми встановили в цьому році вже 46 тисяч, ще додатково ще 46 тисяч лічильників, розумних лічильників, да, які в форматі працюють в форматі день-ніч і автоматично передають нам кожен місяць покази по споживанню по цим будинкам. Рухаємося далі. Також із новин, які до підготовки цього осінньо-зимового періоду, ми з огляду на минулі, там, на минулі дві зими, маючи відключення, ми, в принципі, переробили, попрацювали дуже, на мій погляд, плідно над графіками відключень можливими. І для удобства додали можливість більш оперативно отримувати цю інформацію, додали таке поняття, як денний графік. Тому що ви всі знаєте при відключеннях влітку, що там в один день могла бути одна ситуація, да, по обмеженням, другий день – друга ситуація. Тому ми додали денний графік, і на сьогоднішній день в нас є тижневий графік, який статичний. І є денний графік, який ми оновлюємо на протязі максимум години після команди НЕК «Укренерго». Нам надається команда від оператора системи передачі на наступну добу по обмеженням. І в цьому денному графіку буде вся інформація, і вона буде конкретно, без там, як були питання, без там сірих зон там і так далі. Тобто будуть конкретна доба з конкретними обмеженнями і конкретний графік на момент, як у нас є інформація від НЕК «Укренерго». Це якщо по графікам. Тижневий графік, він статичний, він береться якраз, як ви бачите, да, є білі, світло-сірі і сірі зони, це коли немає, можливо, не буде, і є електроенергія. Змінюватись буде денний графік, орієнтуючись на команди, які ми будемо отримувати, якщо будемо отримувати від оператора системи передач. Рухаємося далі. Якщо взагалі подивитися на виклики, які ми бачимо для себе на цю зиму, да, це можливі нові обстріли, нові обмеження, зношення з електрообладнання, ми, в принципі, над цим працюємо, оновлюючи його кожен рік, і можливі мережеві обмеження, це коли там, немає можливості по тій чи іншій мережі оператор системи передачі або нам передати електроенергію далі споживачам. Для цього що ми робили? Ми, в принципі, кожен рік, набуваючи досвіду, ми проводимо аудити, аналізуємо можливі сценарії, да, по схемам, по схемним рішенням з точки зору переключення, резервних переключень, да, при якихось там ситуаціях. І, в принципі, в нас є декілька сценаріїв, там, які ми аналізуємо, які ми проаналізували, і як ми будемо діяти в тих чи інших ситуаціях. Тому ми намагаємося цими сценаріями максимально перекрити дискомфорт, який може бути там у наших клієнтів, у жителів області, з точки зору там відключення або пропадання електроенергії. Да, там це і резервні канали, там і резервні лінії, і таке інше. Для цього, щоб ми всі розуміли, що ми робимо. Тобто 24/7 у нас працює 250 бригад, цілодобово, як я і сказав, да, 7 днів на тиждень.
Також це близько там 850-900 працівників, які працюють на лініях цілодобово, кожен день, не дивлячись на погоду, там, да, свята або там вночі і так далі. Також був створений, дивлячись на досвід минулих років, створений резервний запас з урахуванням тих матеріалів, які найбільш потрібні, з того досвіду, який в нас є за останні роки, да, там, при аваріях або там, при обстрілах і так далі. Ну і те, що я казав, да, там, аудит проводимо по схемам, аудит проводимо по обладнанню, також по обладнанню, яке найбільш важливе, найбільш ключове для захисту. Ми, починаючи з 2022 року, провели в себе програму по захисту нашого обладнання, ключового обладнання на ключових підстанціях. І, в принципі, ну, ми бачимо, що це дає результат, але я хочу, щоб ми всі розуміли, що 100% результату захисту його не існує. Питання тільки ресурсу. Ну і те, як я і казав, ну, переробили графіки відключень, оновили систему інформування. Про систему інформування трошки там згодом я розкажу і буду закликати всіх там, да, переходити до там чат-ботів і так далі. В принципі, якщо по цьому, то так, можна рухатися далі. Ну, по розумному споживанню хочу нагадати ще раз там всім нам і глядачам, що максимально розумне споживання і більш рівномірне, воно для системи набагато, набагато краще, але і потрібно дивитися на можливість економії. Да? Це і енергозаощаджувальне обладнання, і не тільки світлодіодні лампи, а й інша техніка, і по споживанню особливо вразливий, ну, по об'ємам споживання часи, це з 19 до 22, тому закликаю, кожен раз, як я там звертаюся до глядачів, я кажу, що якщо є можливість там пральну машинку знести після 12, то лучше зробіть це, да, там, в ніч, або якусь ще, якесь ще обладнання, там, бойлер там, і так далі, пральну машинку, що можна перенести в ніч, щоб було більш, більш рівномірне споживання, це треба робити. Я розумію, що коли прийдеш після роботи, там щось треба ще зробити вдома, а це якраз цей самий час, да, там, з 7 до 10, але б хотілося б, щоб ми всі більш серйозно відносились до ситуації, яка є в енергосистемі. Ну, в принципі, все, да, ми про це неодноразово говорили, довго зупинятися на цьому слайді ми не будемо, рухаємося далі. І про інформування, да, там, про інформування з нашими клієнтами, хотів би, ну, деякі цифри, дуже вдячний всім тим, хто приєднався до там чат-ботів, тому що майже там 850 тисяч клієнтів ми маємо можливість обслуговувати в чат-боті, і видно, да, що через чат-бот можна передавати покази, да, можна отримувати проактивне сповіщення про аварії, да, про термін усунення цих аварій, про терміни виконання робіт, планових робіт, коли будуть відключення, там заздалегідь ми попереджаємо за 5 днів, і перед началом робіт, і термін закінчення цих робіт ми також там публікуємо в цьому інформуванні. Тому це такий зручний дуже канал зручний для комунікації, для проактивної комунікації, коли ви можете отримувати інформацію від нас
не запитуючи її в нас самі. Да, там, і планувати своє життя, планувати дні, тижні роботи або домашні роботи і так далі. Ну і подача заявок на відсутність електроенергії, якщо у вас немає електроенергії, ви можете через чат-бот подати. Там дуже зручно, питання реєстрації, воно там в декілька кликів. Ми працюємо над спрощенням цієї реєстрації, але для того, щоб зареєструватися, потрібен ідентифікаційний номер нашого лічильника, і потрібно зв'язатися з нашим кол-центром, запитати, пройти процедуру ідентифікації, вони дають 12-значний цей номер, і далі вбиваєте його, і все, і більше нічого робити не потрібно. Також про сайт, да, на нашому сайті ми ці канали комунікації розвиваємо, ну, з огляду на те, що не кол-центром єдиним, як кажуть, да, там працювати, але по кол-центру 75 тисяч 600 дзвінків, да, там ми приймаємо на сайті, в нас 550 тисяч відвідує сайт середньомісячно. Ну і 848, нагадаю, споживачів, які наших клієнтів, які зареєстровані в чат-ботах, в Viber і в Telegram. Ну, закликаю реєструватися, це дуже зручно. І практично все, що можна, можна отримувати через ці дистанційні канали комунікації. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от зараз з осінньо-зимовим періодом більше і звернень від жителів надходить. Так. І нагадайте, будь ласка, про зону відповідальності ДТЕК Дніпровській електромережі, щоб споживачі розуміли, з якими питаннями вони можуть до вас звертатися. Так, да. Відсутність електроенергії, щось, що може статися з лічильником, будь-то сівша батарейка, будь-то нічого на екрані немає, да, там, або мігає індикатор батарейки, або щось з автоматичним вимикачем, немає електроенергії, не дай Бог щось там згоріло, або ще щось, що стосується лічильника. Ми, якщо про приватні будинки, то це так, якщо про многоквартирні багатоповерхівки, то там ми відповідаємо за розподіл електроенергії до будинку, і далі наші внутрібудинкові мережі – це не наше. Внутрібудинкові мережі – це ОСББ або обслуговуюча компанія, яка обслуговує цей будинок. Лічильники, знову ж, ще раз кажу, да, лічильники – це наша відповідальність, і відсутність якості електроенергії – наша відповідальність, і відсутність електроенергії – наша відповідальність. Тому так, облік, відсутність і якість. Якщо так, трьома тезами. Зараз ще багато експертів кажуть, що зима буде надскладною у цьому сезоні. І які прогнози є на цю зиму, що нам очікувати, як підготуватися до цього людям? Ну, дивіться, як підготуватися, я вже казав, да? Тобто ми максимально намагаємося всі рівномірно споживати, да? Без там одномоментних включень всього будинку або всієї квартири, всього обладнання, що є, да, особливо ввечері. Це перше. По-друге, ну, потрібно йти вже, да, в енергоефективність. Потрібно йти в енергоефективність, в принципі, це і для гаманця вигідно, да, і для системи також. Лічильники день-ніч. Ну, в принципі, всі приготування, які можуть там робити наші жителі нашої області. Хтось там встановлює резервні системи, хтось ще щось. Ну, це вже на будь-який смак, можливості зараз на ринку, які хочеш. Якщо казати там про прогнози, як я і казав раніше, ми, в принципі, пропрацьовуємо там можливі сценарії, да, які можуть бути, і пропрацьовуємо свої дії для того, щоб наші клієнти, да, жителі нашої області були найменш вразливі по відсутності електроенергії. А наскільки зараз компанія готова до майбутнього сезону? Дивіться, ми в кожен рік, підготовка до осінньо-зимового періоду,
Вона проходить кожен рік, да, ми там, не то, щоб ми не працюємо весь остальний, ну, той час, який немає підготовки, ми готуємося до зими кожного року. Це процедура, яка описана дуже детально, да, ми розуміємо, що потрібно робити, є план по термінам, є план по обладнанню, яке треба оновити. Це не стосується інвестицій, які потрібно робити кожен рік в мережу. Тому ми в графіку, як і минулого року, і позаминулого року, ми дуже відповідально ставимося до підготовки до осінньо-зимового періоду. Тому це такий для нас, ну, на мій погляд, не тільки для нас, а для всіх там енергетиків, це дуже важливий такий період, тому що взимку мережа, ну, вона, в принципі, більш напруженіше працює, ніж в інші періоди. Скажіть, от окрім обстрілів і інших факторів, з якими ще труднощами на зараз стикаєтесь у роботі? В принципі, нічого б такого для нас екстраординарного і не проходить. Ми працюємо, ну, як і всі роки, таких додаткових труднощів, крім тих, що ви назвали, я думаю, що в нас і немає. Там всі з порозумінням відносяться до нашої роботи, там якісь дрібниці по типу, там, не знаю, не ріжте там це дерево, воно гріхи приносить, так воно проводи обриває. Ну це ж дрібниці. Скажіть, ще стосовно обстрілів, скільки вдалося відновити від російських обстрілів і бойових дій на Дніпропетровщині мережі? Ну, дивіться, якщо казати в цілому про аварійно-відновлювальні роботи, то ми по всій області вже на аварійно-відновлювальні роботи витратили, ну, і на підготовку, і на аварійну відновлення витратили майже там мільярд гривень, да? Там 902 мільйони. Якщо казати про частіше, да, це південь нашої області, і в нас там, ну, ситуація буває дуже складна. У нас є лінії, які ми ремонтували вже там понад 50 разів. Ми їх ремонтуємо кожен день, по декілька разів на день деякі лінії. Тому ми дуже вдячні людям, що вони з порозумінням відносяться до того, що інколи, ну, не так, як хотілося б, там, да, за 3 хвилини з'являється світло, тому що ми, я хочу нагадати всім, що ми працюємо там за певним алгоритмом, там безпечним алгоритмом. Це ми там очікуємо допуски, да, від ДСНС, від військових, для того, щоб була можливість доїхати туди і оглянути мережу, виявити, що пошкоджено, да, для того, щоб підготуватися. Також ж, я впевнений, всі ми знаємо, що енергетика – це дуже високий рівень небезпеки, в принципі, ну, для працівників, тому що це з мережою працювати, ну, дуже небезпечно, особливо там в класах напруги там 6000 вольт, 10000 вольт, 35000 вольт і так далі. Тому ми, в принципі, намагаємося робити все максимально швидко, але ж з огляду на безпекову складову наших працівників. Скажіть ще, будь ласка, от чи зможемо ми витримати енергетично цю зиму? Чи буде складно нам, чи, можливо, ми все ж таки впораємося? Та я думаю, що ми настільки та крепкі, що ми вистоїмо, звісно. Також таке питання щодо міжнародної підтримки наших партнерів. Чи допомагають вони зараз з нашою енергетичною ситуацією, можливо, фінансово якось або іншими шляхами? Так, да, ми співпрацюємо з усіма площадками з точки зору там донорської якоїсь допомоги і з державою, ну, з державними установами. В принципі, нам допомагають із того, що за цей рік, там, да, от, якщо подивитися на цифри, то
Ми отримали і використали вже для ремонтних робіт майже 1000 одиниць обладнання, різноманітного обладнання, да, там від проводу, там кабелю до там інших елементів мережі. І вже у нас, нам було надано понад 50 трансформаторів різного класу напруги. Різного класу напруги, як гуманітарну допомогу для відновлення мережі після обстрілів, після руйнувань і так далі. В принципі, допомога від міжнародних партнерів є, вона систематична? Держава підтримує. Дивіться, там же ми надаємо, там списки того, що там нам потрібно, тому що нам не потрібно все, що можливо є там, чи я не знаю, да? А нам є якісь речі, які нам потрібні, які мають довгий термін боєготовлення або ще інше. І маючи досвід, ми формуємо ці списки, надаємо їх і на ці площадки, і в державні установи. І, в принципі, відклик є, немає позиції, там не будемо допомагати. Всі намагаються максимально допомогти. От, можливо, є список компаній або країн, які от нам допомагають? Ми ж не працюємо напряму з країнами, ми працюємо з майданчиками, які агрегують цю допомогу і працюють уже з тими потребами, які є у енергетиків, розумієте? Так. Скажіть, чи, будь ласка, ви представляли нові графіки, це був денний, коли він запрацює, як він буде працювати, коли буде доступ до них? Дивіться, графіки будуть працювати тоді, коли буде команда від компанії «Некокоренерго». Наразі в нас немає обмежень, і ми всі працюємо зі світлом і сьогодні, і вчора, і тиждень тому. Сподіваюся, так буде і далі. Тому, якщо буде потрібно, да, якщо будуть введені обмеження, то тоді, да, тоді одразу протягом години після команди графік на наступну добу буде доступний для того, щоб ми могли всі подивитися і орієнтуватися, да, там добовий графік. І, в принципі, в тих каналах комунікації, які я і казав, там або в чат-ботах, або там на сайті буде доступний графік, також і в чат-боті буде доступний графік, скрізь в всіх каналах комунікації. Дякую. І ми про це єдине, що я хочу наголосити, що потрібно дивитися офіційні джерела інформації, да, тому що ми там цього року ми стикалися неодноразово з скаргами, що ось там на тому сайті пишуть те, або в тому телеграм-каналі пишуть те, а ви там пишете те. Я не можу коментувати, що там хтось там захотів написати і написав. Розумієте? Тому закликаю всіх користуватися офіційними джерелами інформації. Якщо казати, то наш чат-бот, він там інформація, якою ми володіємо, яку ми предоставляємо, да, і за яку ми відповідаємо. Інша інформація на сайті «Некокоренерго», там, да, на сайті ОВА, там, да, або на сторінці Фейсбук, там, да, на офіційних джерелах інформації. Можливо, у вас є ще якийсь заклик до жителів Дніпра області, що б могли сказати? В принципі, все, що я хотів сказати, я сказав, з точки зору там поміркованого споживання, да, там більш обачливого, да, або бережливого споживання, і, в принципі, все. Все, що хотів, я вже сказав. Дякую. Можете, будь ласка, нагадати про бережливе споживання? Що це, що треба робити? Подивитися по будинку, переходити максимально при покупці якихось там електроприладів, дивитися максимально на індекси споживання, да, це А+, А2+, А3+, там, залежно від там можливостей. Енергозберігаючі освітлення, да, споживання по часу краще там
в нічний або не в час пік, не пік не з 7 до 10 там, бойлерів, там, пральних машин, там, можливо, праски, ну, таких енергоємних приладів, які створюють навантаження додаткове на систему. Що таке питання стосовно російських фейків? От коли настане осінньо-зимовий період, сезон опалення, можливі блекаути, можливі відключення. Як ви думаєте, чи буде якось тиснути на нас російська пропаганда і ці фейки? Ну, дивіться, я думаю, що буде можливо. Просто потрібно дивитися офіційні джерела і не реагувати на якісь там вкиди і на якісь там незрозумілі заклики там, і так далі. Щодо тарифів, які тарифи нам очікувати, чи буде підвищення, можливо, таке все і залишиться? Ну, дивіться, як я і казав спочатку, ми... Ну, не відповідаємо за тарифну ситуацію зовсім, я так скажу. Тому що наша задача на кордоні з областю взяти електроенергію і розподілити до будинків або там до компаній. Тому будуть тарифи змінюватися, не будуть. Це не наша зона відповідальності, тому я не знаю. Скажіть, будь ласка, з якими от найчастіше жителі, особливо там в зимові періоди, звертаються до вас, з якими проблемами, як ви їх вирішуєте? До нас більш всього звертаються це, коли немає електричества, або за якістю, що там, або за низька напруга, влітку, коли є сонечко, там трошки, ну, буває, звертаються, бо за висока напруга. В принципі, у нас є терміни, які, за якими дивиться регулятор, щоб ми реагували своєчасно, але навіть не дивлячись на це, ми намагаємося максимально швидко реагувати і стосовно якості напруги. Да, бувають випадки, коли для того, щоб вирішити питання по якості, потрібно трошки більше часу, ніж хотілося б нашому клієнту, тому що самі заходи, вони об'ємні, деякі заходи настільки об'ємні, що включаються в інвестиції наступних років, да, там, або наступного року, або там наступного, або даже і далі може бути така ситуація, тому що дуже фінансово об'ємні інвестиції і дуже великі об'єми робіт, які потрібно проводити на мережі, розумієте? Тому ну, частіше всього це в мене немає світла, або в мене погана напруга. Це те, за що ми відповідаємо. Був період там десь декілька років тому, коли часто зверталася з питанням, там сідає батарейка на лічильнику, приїдьте змініть. Ось і все. Зараз також, аби впоратися з цією всією ситуацією там з відключеннями, люди встановлюють собі сонячні панелі як в приватних домівках, так і в багатоквартирних будинках. Чи радите ви це і чи зможе це допомогти якось людям? Ну, в принципі, люди, які встановлюють сонячні панелі, наскільки я там розумію, частина з них встановлює акумуляторні батареї, вони одразу там цю сонячну генерацію зберігають в цих акумуляторах, частину витрачають на споживання, там, домівки, да, а частину для зберігання, і коли ми проводимо якісь планові роботи, або там якісь аварійні страпляються якісь моменти, то ці батарейки цю накоплену енергію далі використовують для того, щоб для них це, ну, постачання електроенергії не переривалося. Тому, да, на мій погляд, це така дуже, ну, правильна історія, її потрібно правильно робити, і чому ні? Чому, на мій погляд, якщо є така можливість, і чому її не зробити? Дякую вам. Також сьогодні у нашій студії присутні колеги з інших телеканалів, прошу, і з інших ЗМІ, прошу, якщо є запитання, можете задавати. Є запитання. Доброго дня, пане Андрію. Тетяна Зайцева, 12-й телеканал. Перше питання. Скажіть, чи якось впливає, наприклад, перехід на зимовий час? Це буде з суботи на неділю, ось.
на цьому тижні на роботу вашої системи, на роботу лічильників і розумні лічильники, як при цьому будуть працювати? Ні, все перемкнеться автоматично, для людей нічого не зміниться. Як з 23-ї години до 7-ї був нічний тариф, так він і буде, не дивлячись на перехід і так далі. Якщо десь будуть якісь там, можливо, поодинокі моменти, звертайтесь до нас, ми все поправимо. І останнє питання, скажіть, будь ласка, чи є якісь дані, чи можете ви прокоментувати ситуацію з опаленням у Кривому Розі, у районі? Ну, ситуація з опаленням я, можливо, наверное, прокоментувати не можу. Можу прокоментувати по Кривому Рогу по підготовці до зими. Ми, в принципі, по кожному місту у нас є окремий план, і ми перед міською радою звітуємо по цій темі. Ми, в принципі, в графіках все, що необхідно для підготовки, ми зробили. Ми бачимо зріст навантаження на зріст споживання, якщо сказати так, коли трошки похолодало, тому що ну, люди починають трошки догріватися, да, там, якимось камінчиком або ще чимось. Це ми бачимо. Ну, якоїсь критики не бачу. В принципі, ми нормально, спокійно проходимо. Кількість аварій не зросла. В цілому, по Кривому Рогу ситуація дуже стабільна, на мій погляд. Дякую. Дякую. Так, добрий день, пане Андрію. Мене звати Софія з телеканалу «Ми Україна». Ми говорили про те, що є пошкодження електромереж на даний момент, да, і чи можемо сказати, який відсоток було відновлено, чи є такі, що не підлягають відновленню, неможливо відновити, так? Я думаю, що ну, неможливо, напевно, слово «неможливо» – це коли вже розрушено так, щоб легше побудувати нове. На півдні в нас є деякі об'єкти, які дуже сильно зруйновані, я так скажу. І ми, в принципі, схемними рішеннями виправили цю ситуацію. Населення, люди з напругою, електроенергія є, але поки ми по ряду об'єктів ми працюємо над там частковим відновленням, над десь повним відновленням, але це не впливає на можливість або наявність електроенергії для людей. Тому деякі об'єкти є, да, дійсно, але я ж говорю, на людей це не впливає. Тобто ці роботи не завадять, так? Почато... Ні. І зиму нормально, так? Ні. З огляду на усю ситуацію, що склалося, чи можете ви прогнозувати можливість взагалі відключень? Бо кажуть по-різному, та і те, що навіть попри, навіть якщо не буде обстрілів, все одно будуть відключення. Чи можна дізнатись вашу думку? Ну, дивіться, прогнозувати дуже важко, тому що ну, всі, як ви кажете, кажуть там різні думки у людей і так далі. Люди також казали, що будуть відключені і в вересні, да, і в жовтні. Ми бачимо, що ми в жовтні зі світлом всі з електроенергією в розетці і, в принципі, нема ніякої сильної паніки. Тому прогнози – це така ну, дуже складна річ, на мій погляд. Тому я не можу сказати, як буде там далі. На сьогоднішній день ситуація стабільна. Да? На сьогоднішній день ми в цілому там, розуміємо, що в нас де і як, і що ми будемо робити, там, наприклад, якщо буде якийсь там сценарій. Да? Звісно, що там всі комбінації, можливо, ми там не можемо прорахувати, але, на мій погляд, ми набагато більш підготовлені, чим раніше. Дякую. Колеги? Скажіть ще, будь ласка, пане Андрію, стосовно дефіциту якихось елементів, ви казали, що ви можете якесь обладнання лагодити там десятки разів. Чи є дефіцит якийсь? Немає
Ми, в принципі, я ж кажу, завдяки міжнародним партнерам, да, площадкам, на які поступає благодійна допомога, і завдяки тому, що ми, в принципі, розуміємо, да, і створюємо певний резервний запас необхідних матеріалів, в принципі, ну, ми не бачимо на сьогоднішній день, там, в нас не було ситуації, коли ми б не лагодили з того, що є дефіцит. Ми намагаємося, наскільки це можливо, там, допомагати, в тому числі, там, да, маючи досвід, допомагати і нашим партнерам. Там, ми там допомагали, наприклад, там, Криворожському водоканалу, там, не самому Криворожському водоканалу, а Кривбаспромводопостачання, наприклад. Да? Ми допомагали їм, там, допомагаємо тепловим електростанціям, допомагаємо нашим партнерам з інших областей. Тому, в принципі, при нормальному якісному плануванні в нас більш-менш все гаразд. Скажіть, що, будь ласка, проінформуйте жителів про лічильники, є лічильники нічні, денні, як це допоможе зекономити жителям, про тарифи і чи варто взагалі їх встановлювати? Варто. Мало того, в нас недавно з'явилася послуга купівля, мабуть, лічильника в розсрочку з Монобанком, де це можливо дуже легко оформити і, в принципі, виплачувати ці частки за цей лічильник під ключ, да, встановлений вже практично з економії за нічний тариф. Як це все стається? Дивіться, з 23-ї години до 7-ї ранку тариф для побутового споживача, для там жителя там приватного будинку або там в квартирі, якщо встановлений лічильник день-ніч, тариф вдвічі дешевше. Вдвічі, ровно вдвічі дешевше рівно. Тому якщо дивитися, що там холодильник споживає цілодобово, да, там зрозуміло, що є там, або звісно, що є там холодильники, які там щось попрацюють, потім не працюють, працюють, не працюють, але все одно вони і вночі включаються, і, да, і в день. Тому якщо дивитися в цілому на ситуацію, якщо там десь близько 200 ватт там цей холодильник витрачає там на добу, мабуть, як рахувати, то можна порахувати, якщо бойлер буде працювати вночі, да, там перед ранком по таймеру нагріватися для ранкового душу, або пральна машинка, або холодильник, то всі ці кіловати, які ви сплачуєте по 100% ціні, ви будете сплачувати вдвічі дешевше. Тому, на мій погляд, це дуже правильно. Ми рахували, що якщо там при певних умовах, в принципі, на місяць платежі за лічильник на місяць практично на 100% відбиваються від економії за встановлення нічного тарифу, ну, нічного лічильника день-ніч. А є кількість споживачів, скільки користуються? Ну, в нас скільки користується день-ніч тарифом, ну, дуже багато. Я не можу сказати зараз точну цифру, якщо чесно, ми ну, в цій статистиці не було нагальної потреби. Я скажу, що майже трошки більше 500 тисяч в нас вже встановлених розумних лічильників, а вони всі встановлюються там з тарифом день-ніч. Це да, цю цифру ми дивимося, тому що ми, наша мета – це 100% наших клієнтів там, да, з розумними лічильниками, щоб ми могли оперативно отримувати дані, да, дивитися, чи там все працює нормально, да, і так далі. Тобто там дуже багато можливостей, ну, завдяки цим лічильникам. Там трошки більше 500 тисяч. А що стосується там взагалі, скільки у людей день-ніч, ну, ми таку статистику не дивилися. Стосовно розумних лічильників, чи треба там записувати ці дані, чи вони оновлюються автоматично, запам'ятовуються? Ну, дивіться, передавати дані лічильника, в принципі, потрібно. І тому я і закликаю всіх там, да, реєструватися в чат-боті, зручному для кого месенджері, ну, для будь-які кому зручний месенджер,
Тому що придавати на там дату, на перше число, там з першого по третє або по п'яте, передавати дані, в принципі, це правильно. Ми кожні 6 місяців ми самі ходимо, знімаємо дані, а там, де ми автоматично знімаємо, в принципі, ми знімаємо там на останню дату місяця, в принципі, ну, людина там за бажанням там, да, передає дані. Ну, щоб не було там питань в платіжці, ну, можливо, треба дивитися на лічильник там періодично, я не знаю, там я не дивлюся на свій там раз в місяць я прийшов, фотографії зняв, чат-бот відправив і забувся про це. Далі там платіжка прийшла і все. Також стосовно боржників, зараз йде осінньо-зимовий період, буде, ну, більш складна ситуація для енергосистеми в цілому, тому що це більше напруги йде на електроприлади. Яка буде ситуація з боржниками, чи будуть їх відключати, можливо, і чи буде це якось ще додатково навантажувати систему? Ну, дивіться, ми ж не формуємо там списки боржників. Там у нас після розділу в 19-му році по ринку наших боржників там майже там залишилось, якщо залишилось, то не дуже багато, ми там працюємо з ними. А основна історія з боржниками, вона ж йде від поставки. Якщо будуть, поставка буде нам надавати списки на відключення, заявку на відключення, то, ну, ми будемо це робити. Да? Це наші обов'язки, це те, що знаходиться в зоні нашої відповідальності. Додаткове навантаження, ну, звісно, що всі додаткові роботи – це додатковий ресурс, да? Тому ми будемо планувати більш ретельніше, якщо зросте кількість. Я думаю, що ми впораємося. Чи будуть відключати боржників? По закону, наскільки я пам'ятаю, немає заборони на сьогоднішній день, тому це зона відповідальності поставки, тому якщо вона дасть заявку, ми будемо відключати. Якщо поставка не дасть заявку, ну, відключати не будемо. Також таке запитання стосовно експорту та імпорту електроенергії. Чи відомо вам щось про це? Ні, я знаю все те, що всі знають зі ЗМІ, не більш того, тому що це, ну, навіть не в периметрі мого або керівного інтересу, або в цілому. Тобто, вистачає роботи по області з мережою, яка в нас є, да, і там з кількістю тих робіт, які потрібно зробити. Тому ми намагаємося балансувати там в рамках своєї зони відповідальності. Тобто, ще раз повернемось до лічильників, таке уточнююче питання. Якщо люди будуть їх встановлювати, ці день, ніч, навіть розумні лічильники, вони допоможуть як жителям зекономити, так і компанію підтримати, правильно? Щоб була стабільна ситуація з електроенергією, не навантажувати якісь електроприлади. Ну, якщо люди, встановлюючи лічильник, це їх спонукає, да, більш переходити, більш рівномірно розподіляти навантаження, то да, це в принципі допоможе системі в цілому мати більш рівномірне навантаження, а не там з якимись скачками ввечері. Можете, будь ласка, ще раз нагадати про свою зону відповідальності, з якими запитами до вас можуть звертатися жителі? Відсутність електроенергії, якість електроенергії, підключення до електромережі. І що стосується обліку, то есть лічильник, все, що в цьому боксі в лічильнику, автоматичний вимикач, лічильник зламався, потрібно там новий, якщо людина хоче замінити, купити, да, там звертається до нас, ми міняємо, да, ми там пломбуємо, перевіряємо його і так далі. Ось, в принципі, якщо казати так крупно, то так. Я думаю, може бути. Ще одне питання все ж таки є стосовно дефіциту робітників. Чи є зараз потреба у співробітниках? В принципі, скажу так, що
Ну, якоїсь критики в нас немає, в нас є певні робочі процеси, да? Ну, хтось звільняється, хтось нового наймаємо. Тому такої сильної критики з точки зору роботи в нас немає, ну, працівників в нас немає. Ми там критична інфраструктура, слава Богу, наші люди там працюють, да, там бронюються і так далі. Тому ну, більш-менш ситуація стабільна. А чи є от постраждалі серед робітників? Багато хто усуває наслідки там російських обстрілів, буває, що можуть вгатити повторно. Яка з цим ситуація? Ну, із постраждалих, слава Богу, при таких обстрілах і при ремонтах в нас немає. Да? В нас була ситуація, коли там влучив дрон в автомобіль бригади, яка виїхала на огляд, це на півдні нашої області. Автомобіль згорів там повністю, хлопці, слава Богу, сховалися в лісосмузі. Ми їх забрали звідти, евакували, все нормально. А так, в принципі, ми дуже-дуже обережно ставимося до цих питань і намагаємося максимально захистити наших людей, наскільки це можливо. Да, там. Тому так. Дякую. Колеги, можливо, ще є запитання? Немає. Запитань немає. Нагадаю, сьогодні в гостях нашої студії ми говорили про підготовку та роботу ДТЕК Дніпровській електромережі в осінньо-зимовий період. А в гостях нашої студії був генеральний директор ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук. Дякую вам, що завітали до нас. А з вами була Альбіна Гриненко. До нових зустрічей. Залишайтеся з відкритим і бережіть себе.